Високий вал починає трансляцію з Народного віччя. Нагадаємо, на 12-ту годину анонсовано його початок у Чернігові. В принципі, зібралося чимало людей. Зараз ми... Працює, так? Шановне товариство, через кілька хвилин розпочнеться віча і просимо вас зробити на півколо біля оцієї умовної сцени, на яку я стою. Будь ласка, ставайте так, ще зробіть кілька кроків назад, і щоб хрест, який пам'яті загиблим героям, також був, всі бачили його. І таким чином ми зробимо так, що всім буде добре чути і видно. Один, раз, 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 один, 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 один. Раз, раз, два, три. Раз, раз, два, три. Немає. Раз, раз, раз. Раз. Доброго дня і дозвольте. Доброго дня. Раз, раз, один, два, три, один, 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 два, три. Раз, раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три. Доброго дня, шановні друзі! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановні друзі, сюди їхав на маршрутці і по останнім подіям у мене вийшов один вірш. Тому з вашого дозволу одразу зачитаю. Я армян, я ніганян. На війні я знову, знову без шеврону. За свободу б'юся. Так, вже не боюся.
ярменської крові, але української долі. Це моя країна, вільна Україна. Шановні друзі, наш віче чернігівське починається з молитви за тими, хто загинув за волю України. Отець Володимир, Українська Православна Церква Київського Патріархату. Боже, очисти нас грішники, помилуй нас. Боже, очисти нас грішники, помилуй нас. Боже, очисти нас грішники, помилуй нас. Благословен бо нас завжди, нині, повсякчас і навіки віків. Амінь. Слава тобі, Боже нас, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єсть і все наповняєш. Скорби добра і життя подателю, прийди вселися в нас і очисти нас від усякої скверни. І спаси благий душі наші, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, звянься і зціли немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки віків, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і навіки віків. Амінь, Господу помолимось, Господи помилуй. Господи Ісусе Христе Боже наш, ми зрішили перед Тобою, і праведним Твоїм судом через неправди беззаконня наші втратили мир і злагоду в Україні нашій. Ти, Господи, бачиш протистояння між владою і народом. Ти бачиш, як злі сили розпалюють ворожнечу ненависть між людьми. Ти бачиш непримиреність між протидіючими силами. Неправда породила в нас насилля, страждання невинних людей і кров. Ти ж милостивий Господь, що не до кінця гнівався, дивлячись на наші вікові великі страждання, голодомор, гоніння на церкву, засланяй катування ще більше, велике терпіння нашого народу, бо ми в стражданнях і в неволі не втратили віру в Тебе, єдиного істинного Бога. Ти змилувався над нами, дарував нам свободу і державу. Дякуємо Тобі за милосердя Твоє, і припадаючи знову, дякуємо за Твою безмежну любов. Ми хоч і зрівшили перед Тобою, але в Тобі єдиному служимо. Зляться на нас, чоловіколюбний Господи, і не карай нас гнівом Твоїм за наші провини, вільні, невільні, за наше протистояння і нерозумність, за нашу непримиренність, гордість і нетерпеливість один до одного, за наше небажання знаходити порозуміння. Але Ти, Боже, наш бачиш навернення до Тебе народу нашого, його віру, жертовність. Господи Ісусе Христе, Ти сказав, без мене не можете робити нічого, допоможи нам знайти примирення між протидіючими силами, пошли в наші серця любов, один до одного мир і злагоду, благає Тебе церква Твоя, владико многомилостиво охорони нашу державу від тих, хто засіхає на її незалежність і хоче розділити її, Господи, збережи нашу українську державу, як Ти завжди оберігав християнські держави,
Господи Боже наш, Ти керуєш народами і кожною людиною. Ти даєш владу, відбираєш її. Надихни нашу владу, щоб вона служила тим, хто обрав її, а не своїм інтересам, або невеликій частині суспільства. Навчи людей, особливо ті, що називають себе християнами, не продавати свою совість ні дешево, ні дорого, бо вона буде потрібна їм у житті. Господи, Спасителю наш, дай мудрість нашим народним депутатам, що вони приймали справедливі закони на благо народу і кожної людини, і не чинили неправди. Господи Боже наш, Ти є суддя праведний, пошли суддям нашим благодатну допомогу і пробуди їхню совість, що вона, не те, щоб вони не дивились на обличчя, на посади, на гроші, а чинили справедливий суд, щоб люди остаточно не втратили надію на праведних суддів. Нагадай їм, Господи, скоро, що і скоро вони стануть перед Тобою на Твій суд. Господи, напомни наших правоохоронців не застосовувати зброю проти свого народу, проти своїх батьків і матерів, братів і сестер. Навчи також нерозумних людей не спокушувати правоохоронців на насилля. Господи Боже наш, сьогодні Україна переживає тяжке випробування. Це наслідок наших гріхів і беззаконь. Не карай нас надмірно, але зглянься на наші немочі, прости нам провини наші і допоможи нам знайти примирення і справедливість. Захисти нас від видимих і невидимих ворогів наших, які хочуть поневолити нас і помили народ нас, як Ти помилував нінавітян заради їх покаяння. Бо Твоє є милувати, спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай все милостивий Господь благословить у цей день, у цю неділю, коли Православна Церква молиться, і ми молимося. Нехай благословить наш народ, нашу державу, наш град Стогни Чернігів на Божі добрі справи, щоб наша молитва була прийнята біля престолу Божого, щоб Господь і люди примирилися у мирі, в любові, в злагоді. Дай, Господи, терпіння, здоров'я, мудрість і натхнення для виконання всіх наших вимог. І нехай Господь нас благословить цей день на добрі, звершені і благородні вчинки для того, щоб ми отримували свободу, щоб ми мали честь, славу і за свій народ, за свою державу. Господи, допоможи, укрепи, спаси і помилуй нас грішних. Слава Богу, слава Україні! Дякуємо, Отче. Продовжуємо наш мітинг. І, як завжди по традиції, ми починаємо його з гімну України. Тому запрошую голову Чернігівської обласної організації Народного руху України Володимира Ступака. У нас живе виконання державного гімну. Всі ми вже добре знаємо, тому перед тим, як заспівати, згадаємо струнко. Слава Україні! Державний гімн України! Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положив за нашу свободу і покажем, що ми брали.
багаття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Шановні друзі, до слова запрошую депутата Верховної Ради України, фракція «УДАР» Сергій Амірченко. Слава Україні! Слава! Шановні друзі, коли гімн України становиться молитвою, цей народ не перемогти. Не здолають нас. Тому що ми не раби, тому що ми не козли, тому що ми не бидло, тому що тут стоїмо на своїй землі за свої власні інтереси, за волю і за долю народу. Мій товариш Андрій Нечаєв скинув мені такого вірша. Раби не стоять на Майдані, не строять раби барикад, раби телевізори смотрять і в теплих квартирах сидять. Рабам не подняться в атаку, рабам камінь в руки не взять. Раби можуть лише возмущатися і тихо на кухні бурчать. Раби не полезуть під пулі, раби не погибнуть в бою, раби берегуть і жаліють нікчемну шкуру свою. Раби не встають на бандитів, тітушек, ментов, беркутов. Раби не відкриють відкрито своїх перепуганих ртов. Рабам ніколи не піднятися, рабам не прийти на Майдан. Їх доля все время бояться у телека грея диван. Я вже колись казав, як Іван Якович Франко казав, лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. І ми лупаємо цю скалу. Ця скала у нас, усередині в кожного. Це наше рабство, це наш страх, це наша боязнь перед тими, начебто, хто керує нашою країною. Вони вже давно не керують цією країною. Ми керуємо цією країною, тому що нас мільйони, а їх тільки купка. Але ж все рівно багато людей, які бояться. Бояться прості люди, бояться і народні депутати. Я щойно перед цим мітингом передивлявся відео із 16 січня засідання Верховної Ради. Як там наші народні депутати, які кричать, що вони за народ і проти влади, Рудьковський, Атрашенко, як вони догори драли в свої руки, піднімали. Ганьба! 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 Драли руки догори, голосуючи за ті закони, які взагалі мали вбити Україну. Мали вбиту волю, незалежність кожної людини, і їх у тому числі. Розумієте, який має бути у людини тваринний страх, якщо, будучи народним депутатом, так тягнути руку до гор, до гори, для того, щоб тільки вислужитися перед цим паханом. А вам в газетах пишуть, що вони за народ. А по телебаченню показують, що проти влади. Так а чого ж ти, падло, вибачаєш, тягнеш руку до гори? Кого ти хочеш? Цим, перед ким ти хочеш вислужитися?
Ось такі у нас люди. І дуже багато людей ще сидять вдома і гріють диван, як щойно я прочитав цього вірша. Тому я вас прошу, друзі, розкажіть всім своїм знайомим, друзям, хай виходять сюди. Ми не порушуємо законодавство жодним чином. Ми виходимо на мирну акцію, хочемо показати, що ми далі так жити не згодні. Так? Так! Ми далі так жити не будемо. Так? Так! Ми побудуємо нову Україну. Так? Так! І кажіть людям, кажіть своїм знайомим, друзям, нехай сюди виходять, нехай не бояться, тому що інакше не може бути. Ніхто, ні Америка, ні Європа, ні Росія, да їм взагалі до нашої країни, знаєте, кожен захищає свої власні інтереси, і так правильно. А ми маємо захищати інтереси нашої української незалежної держави. Так? Так! Тому об'єднуйтесь, тому говоріть, тому залучайте. Хай ви піднімаються, хай встають. Вся Україна прокинулась. Учора я їхав на автомобілі, мені підвозив водій, каже, я приїхав, каже, у Харків, а машина з київськими номерами. Дідусь виходить і так їй каже, хлопчику, а ти за банту чи за народ? Я кажу, ну я ж звісно за народ. Так, тоді став тут машину, ніхто її не троне, ніхто її не спалить, каже. Тут, каже, у нас створилась у нашому дворі, каже, самооборона, і ми захищаємо наш двір від бандитів. Піднялись люди, піднялись. До мене, як до коменданта Майдану, минулої неділі підійшли більше 10 архітекторів і ландшафтних дизайнерів і кажуть, Сергій Миколаєвич, ми хочемо виступити з заявою. Я говорю, про що? Ми заявляємо, що як тільки залишиться протистояння, то ми безкоштовно відновимо центр Києва. Зробимо його, взагалі буде як картинка. І не треба нам коштів. Ми самі знайдемо. Всі люди прийдуть, всі кияни прийдуть допомогти і зробити тут ремонт. І на Європейській площі, і на Грушевського. Ви знаєте, що один із лідерів опозиції сказав, що за одну добу він відновить бруківку на Грушевського. І я, чесно кажучи, записався першим волонтером до цих мужніх людей. Кажу, дякую вам, вивели їх на телекамери, вони оприлюднили свою заяву. Люди не за гроші, як нам розказують. Що, чесно кажучи, якби хтось підійшов до них і спитав, що ви хочете на цьому заробити, вони б навіть плюнули в обличчя. Тому що нас не розуміють, коли ловлять наших хлопців, коли катують наших хлопців, то головне питання до них, хто вам платить, де ви берете гроші. Вони не розуміють, що ми платимо самі, тому що ми платимо за майбутнє України. Не заробляємо ми на Майданах. Ми кому тут із вас заплатили, що ви сюди прийшли? Це просто якась маячня. Вони не розуміють головне, не розуміють те, що прокидається справжня душа українського народу. Прокидається наш волелюбний козацький дух. І ми все зметемо, що стоїть у нас на дорозі. Всіх зметемо, так? Так! Тому, друзі, піднімається все. Україна стає. Я їздив оце нещодавно, був у Сосниці. Де ж збираються люди? Люди вимагають відношення людського до себе. Там убили людину, убили батька двох дітей. Просто по-звірячому убили. Міліція взагалі ніяких дій не проводила. Людина попала в лікарню, неділю там ще її лікували, вона померла. І тільки після того, як
піднявся народ, тоді тільки вони порушили кримінальну справу. І тільки оцей понеділок і вівторок будуть засідання суду для того, щоб їх закрити, ну, змінити міру запобіжного заходу. Тобто, це взагалі думали, що воно само розсмокчеться. Нам треба така міліція? Ні! Нам треба такий полковник, отой, який, випавши ніж у тітушки, прикрив і віддав знову цьому бандиту. Це ж оборотні в погонах. Хіба це вони нас будуть захищати? Да? Це чисто банда. Нам треба ті суди, які зараз просто знущаються над законодавством. Як це можна, коли 16 січня проголосували десь більше 100 народних депутатів від регіонів, в тому числі і наші народні депутати, як я казав, руками проголосували, а вищий адмінсуд сказав, все законно, все класно, все нормально, але ж там є відеозапис, є відеофіксація, і там чітко навіть можна порахувати по голосах, скільки, що там взагалі не то, що 200 голосів не було, а не 260, як вони казали. Це уже останнє, я кажу, це агонія влади. Це агонія. Вони вже зараз не знають, що робити. Янукович не знає, куди поїхати. То був по Китаю ховався, зараз вже поїхав у Сочі. Олімпієць наш. Розумієте, не знає, куди заховатися. Обласна адміністрація взагалі забарикадувалась там, заварилися такими прутами, понівечили там меблі, позапивали всі ходи. Та не треба нам це приміщення. Ми що, дурні, що ми туди поліземо? Наша воно нам? Ви там самі, як ці пауки там, самі перегризетесь. Це, чесно кажучи, я хочу, щоб до мене звертались люди і звернутися до губернатора нашого, до Хоменка, з вимогою протягом 2 неділь звільнити окуповану, захвачену обласну державну адміністрацію. Значить, якщо з вашого дому, ми зараз проголосуємо, я йому зроблю депутатський запит від народного депутата, і хай нам відповість. Підтримується ця пропозиція? Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Прийнято одноголосно. Оце в своєму запиті я скажу. Не можна знайти в обласну адміністрацію, не працює державний, не працює орган місцевого самоврядування. Що це таке? Забарикадували, заховались, думають, що вони там вічно будуть жити. Ну, чесно кажучи, дуже смішно. Учора, шановні друзі, вранці мені телефонує один народний депутат і каже, у Києві на площі Льва Толстого збирається десь близько 2000 тих тітушок, або які там декласовані елементи, і збираються вони йти на Майдан, ну, штурмувати Майдан, чи що вони вже там хотіли. Я зателефонував народному депутату Парубію, кажу, Андрій, а він каже, я знаю. Каже, ми туди відправили 100, а я кажу, може мало, так більше не треба. Каже, туди й половина не дойде, і ніхто воювати не буде, тому що вони там проплочені хлопці, і голови підставляти під це не будуть. Так і вийшло. До Майдану дійшло близько 500 чоловік. Один самий активний був лідер у них, так йому на голову наділи відро і відпустили з Богом. Посміялись всі хлопці ці розбіглись. Але ж через десь хвилин 20 знову підходять ці хлопці, а вже поодинці, і кажуть, хлоп, допоможіть нам, нас кинули на гроші. Каже, обіцяли дати гроші, а гроші не дали. Так ми зараз будемо на вашій стороні. Ми так все посміялись. Ось така, це вже розумієте, коли органи, які мають захищати, які мають підтримувати правопорядок, а вони проводять спільні наряди в обласних адміністраціях, беркутів з тітушками,
роздають їм оці палиці. Це не влада, це банда. І цю банду ми уберемо. Банду геть! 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 Друзі, ми переможемо. І це тільки питання часу. Нам задають питання, кажуть, хлопці, чого ж ви зараз не атакуєте? Чого ж ви не ламаєте? Не... Ми не будемо цього робити. Вони спеціально чекають від нас провокацій. Ми збираємо людей. Ми зараз в законний спосіб, через Верховну Раду, це буде в вівторок або в середу, змінимо Конституцію, тому що ми поставили єдину вимогу. Ми працюємо в Верховній Раді тільки в випадку, коли вирішиться головне питання. Це зміна політичного строю України. Повернення до парламентсько-президентської республіки. Коли уже питання про вибори, позачергові вибори президента, позачергові вибори Верховної Ради, про створення уряду, який би служив народу України, а не служив якійсь окремій сім'ї або окремо взятому якомусь клану чиновників. Ви згодні з цим? Тому я все це передам у Верховній Раді. Ми разом переможемо, тому що ми сила, сказав Тарас Григорович Шевченко, борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас сила, за вас правда і воля святая. Слава Україні! Шановні друзі, давайте окремо. Зараз буде виступаючи. Давай. От ви говорили все время о нашем Отрушине. Половина Чернігова, і там Чернігівський район, Рябчинський район, люди голосували за нього не як від партії регіону, а як безпартійного, позафракційного. І якщо він предав народ, обманув народ, то ми требуємо, щоб він сложив мандат. Что для этого надо сделать? Помогите нам. Друзі, дуже гарне питання, тому що в перший же день, коли Владислав Анатолійович зайшов до Верховної Ради, він написав заяву і вступив до фракції партії регіонів. Хоча він, ви знаєте, йшов напроти Прокопенка, наче проти влади, люди повірили. Це вже задавайте йому питання. Справа в тому, що тут так хитро зроблено, що такого механізму відкликання народного депутата нема. Вони як прийшли туди, знаєте, і зробили так, щоб туди залізти, а потім учепилися як ото кліщ, значить, або вож там кожуха. І все, і не можна змінити. Я думаю, що при зустрічі десь він все рівно тут його є люди. Вони йому передадуть, я йому особисто передам ваше питання, щоб він прийшов, наприклад, наступного віче, буде о 12 годині наступну неділю, от сюди він стане, і хай він вам розповість, як він буде себе поводити, і як він буде перед вами виправдовуватись. Слава Україні! Шановні друзі, тут у нас є народні депутати України. І вони нікуди не уїжджають, не ходять, вони разом з нами. Вони тут залишаються. Шановні друзі, тому, якщо є питання, окремо підходьте до них, вони завжди раді з вами поспілкуватися і відповісти на всі питання, які є. Зараз я вам представляю народного депутата України, фракція «Свобода», Руслан Марсенків. Хочу з вами привітатися. Слава Україні! Товариство, маю перше доручення. Вчора спілкувався вечором з віце-спікером Русланом Кошулинським та Олегом Тягнебоком. Розказав, що їду до Чернігів. І він мені дав таке доручення.
подякувати всім нам за нашу позицію під обласною державною адміністрацією і під обласною радою. Бо це стало вагомою цеглиною в тому, що сьогодні в парламенті відмінені закони 16 січня про диктатуру, а також відставку пішов уряд Азарова. Тому давайте подякуємо кожному з нас, тому що дійсно ми молодці і ми зробили дуже важливу справу для української незалежної держави. Товариство, але наші завдання є незмінні. Це усунути від влади Януковича, тому що ми розуміємо, що сьогодні в цій державі за все відповідає одна людина, узурпатор Янукович. І ми повинні його усунути. І це наше головне завдання всіх нас, незалежності до якої ми партійної організації належимо, громадської організації, хто ми є по соціальному статусу. Але ми все повинні зробити і тут на Чернігівщині, щоб під цією бандитською владою горіла земля. Тому сьогодні ми ініціюємо і проводимо не тільки в Чернігові. Позавчора в Козельці відбувався велелюдне віче, вчора в Прилуках. І так кожного дня ми повинні по всій Чернігівщині показати, що ми піднімаємося. І що сьогодні саме час сьогодні сказати, з ким ти є, з українським народом чи з бандою Януковича. Оце є дуже важливо. Друге, дуже важливо продовжувати наші акції тиску на тих народних депутатів України, які так гарно розказували, що вони самовисуванці, той же самий Рудьковський, Атрошенко, а навіть Рибаков. Це всі, які йшли і казали, що ми не з владою, і тільки ставши народними депутатами, зразу пішли в партію регіонів. І фактично ми сьогодні маємо завдяки їм ту ситуацію, що зменшуються робочі місця, що гинуть наші діти сьогодні, що ми маємо несправедливість. Державу. І друге, товариство, що важливо. Сьогодні я спілкуюся, бо чергую з свободівцями, як народні депутати, в будинку Свободи, Жовтневий палац, в Київській міській раді, в Українському домі. І багато людей до мене підходять і спілкуються. І говорять такі слова, і я хотів би підтвердити, що це є дуже важливо. Ми сьогодні з вами не вийшли заради того, щоб інші політики отримали посади, чи президента, чи прем'єра. Ми вийшли сюди, щоб в країні почалися докорінні зміни, щоб відбулася люстрація тої бандитської влади, тих прокурорів, тих правоохоронних органів, тих можновладців, які сьогодні опанували владу і чинять свавілля. У нас не діє закон, у нас немає конституції, у нас фактично людина не має права на гідність і не має права на соціальну справедливість. Тому ми кажемо, дуже важливо, а ми обов'язково переможемо і обов'язково усунемо Януковича. Не заспокоїтеся, нам дуже важливо пам'ятати уроки помаранчевої революції, коли в 2004 році ми відійшли. І що сталося? Прийшли негідники до влади, які не розпочали в країні докорінні зміни. Тому раз і назавжди ми повинні сказати, ми прийшли на ці майдани, і ми вимагаємо від будь-кого, хто прийде до влади, щоб вони, ті вимоги Майдану, а це докорінні зміни в державі, реалізувалися. Тому, товариство, ми маємо великі далекосяжні плани змін. Тому давайте сьогодні разом скажемо, ми повинні піднятися, Чернігівщина повинна підніматися так, як ми тут піднялися в Чернігові. Тому ми разом будемо боротися, разом будемо сьогодні закликати людей підніматися, їхати на Майдан. Але дуже важливо, тому що тільки ми відкрили другий фронт, коли ми почали підходити до обласних державних адміністрацій, обласних рад, тільки тоді режим Януковича зрозумів, що народ нікуди не розійдеться і народ буде стояти до перемоги. Тому подивіться, що відбувається з Чернігівською обласною державною адміністрацією, як вони сьогодні бояться, як вони заблокувалися. Подивіться, що відбувається в Запоріжжі, Дніпропетровську, Одесі, навіть Донецьку. Як сьогодні боїться ця банда українців? Бо ми як ніколи єдині. І ми як ніколи сьогодні разом переможемо. Так, товариство? Тому сьогодні ми з вами
обов'язково в нашій області ініціюємо, зокрема, «Свобода» і всі інші опозиційні сили. Ми повинні провести такі інформаційні вічі у всіх районних центрах і пікетувати районні державні адміністрації, щоб показати, що сьогодні чернігівці вийшли на майдани, і ми не підемо, поки не усунемо цю банду від влади, і поки не розпочнуться в державі докорінні зміни. Так, товариство? Ще раз дякую кожному з нас, тому що ми з вами бійці нової тої повстанської армії, яка повинна змінити цю державу і побудувати велику українську самостійну державу. Слава Україні! Слава Україні! Слава! Шановні друзі, кожного дня з понеділка по суботу о 18-й годині ми збираємося тут, на нашому островці Свободи, тут, на Чернігівському Євромайдані. О 12-й годині в неділю, в наступну, у нас знову відбудеться Чернігівське народне віче. Тому приходьте самі, приводьте друзів і знайомих. Будуть народні депутати, будуть депутати всіх рівнів Чернігівщини. Тому приходьте, 12-та година, неділя. Зараз до слова я запрошую депутат обласної ради фракція «Батьківщина» Журман Сергій. Слава Україні! Ви знаєте, шановні друзі, стояв і згадував слова вже бувшого прем'єр-міністра Азірова. Зачем нам Європа, нам Росія нужна? Куди він поїхав? В той же день, коли його звільнили. Він втік, підло, швидко, в Австрії. Згадую його слова про те, що стабільність досягнута, але додав, яка стабільність? Стабільний занепад? Ви подивіться, що робиться в нас з економікою. Нам 3 роки говорили про так званих попередників, що в них нічого не виходить, що винувати там Юля Тимошенко, уряд білосердечний і так далі. Пройшли 3 роки. Потім у них став винуватий хто? Єврочемпіонат з футболу. Багато коштів іде на футбол. Зараз пройде, все буде добре. Тепер що в них винувати? Майдан? Скажіть, будь ласка, цей Майдан комусь заважає розвивати економіку? Для чого було тримати, висіти певним місцем на тому турніку по гривні, щоб тепер її обвалити на 10-15%? І це ще не край. Так від цього збідніє хто? Азаров, президент, виконуючий обов'язки міністрів, чи ми, прості громадяни? Нам потрібна така влада з вами? Ні. Ні, нам такої влади не потрібно. Нам потрібна влада народна, нам потрібна влада, яка може вийти, стати поряд і сказати, це в нас получається, а це ми відтермінуємо. Нам потрібна така влада, яка баракетується в державних установах. Ми 2 дні тому робили автопробіг по місту Чернігову. І відповідно я, як відповідальний, прийшов і хотів подати резолюцію цього автомайдану. Стоїть майор і не пускає. Я кажу, а чого ви не пускаєте? Я депутат обласної ради, це наша будівля. Будівля громади. Мені так сказали. Хто сказав? Він, бідний, поміняв колір шкіри 3 рази на обличчі. Потім побіг, прибігає, ну можете пройти, але тільки ви. Кажу, почекайте, а чому тільки ми? А що, це не громада? Вони не мають права зайти до державної установи. Нам потрібна така влада? Ні. Ні, нам такої влади не потрібна. Нам потрібна влада, яка топить у крові демократію. Ні, нам такої влади не потрібно. Нам потрібна така влада, яка топить корупцією весь бізнес. Ні, нам такої влади не потрібно. Нам потрібна та влада, що привиганяє сюди, на наші майдани, правоохоронних органів, державних службовців, щоб вони фіксували, хто як виступає, замість того, щоб розслідувати резонансні справи, замість того, що відбулося у нас з вами в Сосниці, коли вбили жорстоко мажори хлопців і залишили сиротами 2 дітей, і до сих пір не розпочалися ці розслідування. Нам потрібна ця влада? Ні. Владу потрібно люструвати, владу потрібно приводити тих людей, які будуть від народу, як тих людей, які будуть знати, що
над ними є кара людська і кара Божа, які не посоромляться вийти до людей і прозвітувати про свою діяльність. Нам потрібна та влада, яка обіцяла відпустити всіх незаконно затриманих активістів Євромайдану, всіх незаконно ув'язнених, а зараз народні депутати в судах відбивають по одному з цих ув'язнених. Так що влада тримає своє слово? Нам потрібна та влада, що до сих пір за ґратами перебуває лідер опозиції Юлія Володимирівна Тимошенко. І до сих пір людина, президент боїться жінки. Так вибачте, а що ж тоді український народ? Ми з вами сила, ми з вами разом прийдемо до перемоги. Ми з вами разом піднімемо цю країну. І тільки разом ми з вами зможемо досягти перемоги. Слава Україні! Секундочку, він зробив глибоку помилку. Через 16 днів оголосіть, може, всі, щоб знали. Може, потім, потім не буде, зараз буде. Через 16 днів Бандюковець святкує 4 роки, ви сказали 3 роки. Я спочатку говорив, що 3 роки. 4 роки оголосіть. Друзі, тут сказали, що Янукович буде вже святкувати 4-й свій рік на посаді губернатора Малоросії. Тому виправляємо цю помилку. Банду! Ні! Банду! Ні! Банду! Ні! Слава Україні! Героям слава! Шановні друзі, до слова запрошую помічника-консультанта народного депутата України Ляшка Василя Мельченка. Слава Україні! Дорогі чернігівці! На жаль, Тарас колись був правий. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха, свої діти її розпирають. І розпинають, і дерибанять усю, скажімо, нашу бідну Україну. Один із місцевих правителів, Зайда, якого призначив цей бандитський кровавий президент, в інтерв'ю нашим засобам місцевої інформації сказав, що це не та споруда, яка має прикрашати, правда сказав, Червону площу. Бо навіть він не знає до сих пір, що це не Червона, а Красна площа, яка прикрашає наш рідний Чернігів. А хто сказав, що отакий правитель, який збирається 2003 чи 2005, коли нас прийшло на Майдані, так він як трус, як боягуз втікає звідсіля, щоб не бачити і не підходити до нас. Бо боїться, бо нічого їм сказати тим людям, яких привело ось сюди, на Майдан, оце життя, яке вони сьогодні створили. Тому будуть вибори. І я вас дуже прошу, шановні чернігівці, побачите чиновника у бюлетені, викреслюйте його. Вони повинні нам служити, а не в радах перебувати. В радах повинні бути ви. Прості люди, які краще всіх знають, на якій вулиці немає світла, де погана дорога, де погане у дворі, немає асфальту, немає паркану і так далі. Де нашим дітям немає відпочити. Щоб не подачками наші депутати робили майданчики, а ми тоді вихваляли їх по всіх газетах. А це повинна бути програма нашого міста, яке повинна служити кожному нам, кожному двору, кожному будинку. І ось сьогодні ми разом ось з вами створимо ту раду. Сказали народні депутати, що буде змінена система влади. Так я вам скажу, що ми повинні таку обрати обласну раду і міську раду, яка створить виконкоми, а оці будівлі, ці адміністрації, структури ці, коли придумав колись Кучма, їх повинні знищити з нашого системи, з устрою нашого державного. А народні ради і народні виконкоми повинні працювати для нас з вами. Слава Україні! До слова запрошую представника Демократичного альянсу Ігор Андрійченко. Слава Україні, друзі! Радий вас бачити всіх тут сьогодні на нашому черговому віче. Друзі, ми вже третій місяць триває наша революція. Да? У когось її нам було менше, когось більше, але ну, у мене особисто вже третій місяць. З 70 чимось днів вже. І, на жаль, підтверджуючи слова Оксани Гакіпіані, який позавчора був у нас на барикадах, це редактор «Історичної правди»,
який сказав, що Рубікон або критична точка нашого супротиву боротьби ще не перейдена. Це показує поведінка Януковича нахабна, нахабна впевненість партії регіонів, їхніх керівника їхніх фракцій і так далі. Що для нас це означає, друзі? Для нас тут, на місцях, в області, в районах, нас це має налаштовувати на серйозну системну боротьбу. Боротьбу за наше з вами майбутнє. І це не жарти, це не просто слова, це конкретне життя. Боротьба, яка буде тривати. Народні депутати говорили про те, що вони роблять, і я вірю в це, що вони роблять і будуть робити все для того, щоб ми таки перемогли. Майдан, революція перемогла. Але, крім народних депутатів, парламенту, який зараз бореться, ми можемо і мусимо робити свій вклад в революцію. Бо у народних депутатів, у парламентській позиції з'являється більше фактів, аргументів і факторів тиску, якщо вулиця, народ України бореться. Що ми можемо робити? Один з планів або пропозицій по боротьбі з режимом Януковича і їхніми ініціативами – це наша з вами антикорупційна діяльність. Це дуже важливо, друзі. Ви знаєте, що вся наша країна зараз погрязла в корупції і в тих відкатах, схемах, які зараз є. Звичайно, що це болото, з якого ми будемо влазити ще десятки років. Але почати боротися з цим ми можемо вже зараз. Як ми можемо це робити? Перше – не давати хабарі. Друге – повідомляти про ці факти. Третє – подавати запити, контролювати державні закупівлі, які витрачаються на рівні міста, області, державних податкових інспекціях, там, на закордонних паспортах і так далі. Це може робити звичайний українець. Демократичний альянс, який я представляю, ми цим займаємось, теж діє антикорупційний штаб, для того, щоб впливати на ці процеси, як тут в Чернігові, в районах і на всій Україні. Кожен з нас знає про такі факти. Притягувати до відповідальності гаїшника, який намагається брати хабарі. Друзі, таким чином ми рубаємо потрошки ці всі кілочки, стовпики, які підтримають Януковича і його фінансову стабільність. Адже всі ці потоки фінансові йдуть знизу вгору. Правильно я кажу, чи ні, народні депутати? Правильно, да? Ось так от. Тому ми, кожен з нас, може робити цей вклад. Це дуже важливо, друзі. Потім, ми знаємо з вами, що у регіоналів є конкретна ціль, до якої вони приходять у владу. Це захистити цей бізнес або його розвивати. Всі так ідуть. Я трошки туди так пішов. Зараз мені багато хто говорить про те, що ну ти розумієш, його поставили такі обставини. Насправді вони є з народом, але зараз така ситуація склалась. Так от, зараз вже почався і активно діє більш на Західній Україні, на жаль, економічний бойкот партії регіонів. Що це означає? Це означає, що ми не купуємо і не користуємося послугами товарів партії регіонів, з їхніми бізнесами і так далі. Таким чином підриваючи фінансову стабільність режиму. Звичайно, що це робочі місця наших чернігівців, це теж правда і так далі. Але якщо ми хочемо досягнути системних змін в країні, то ми маємо впливати на цих людей, які воли-неволи, але фінансують криваву партію регіонів, фінансують рішення Януковича і допомагають йому робити те, що він робить. Якими благими справами вони прикривались? Людей вже вбивають на вулицях. І тому ми зараз маємо зробити все для того, щоб натиснути максимально на бізнес регіоналів, за які вони так дуже переживають. Як приклад, ми вже звернулися з громадськістю, зверталися в ряд листів у Чернігові до закладів, такі як сенатор Атрошенка, Марконі, кардинал, хто знає, з вимогою про те, щоб вони засудили негативні насилля, приєдналися до Євромайдану, повернулися до Конституції і так далі. Що вони оголосили заяву про суспільну політичну ситуацію в країні. Так само лист був написаний в епіцентр і так далі. І є маленький успіх. Зараз, здається, ще не зняли, я бачив, сенатор повісив таку заяву про їхнє відношення до суспільної політичної ситуації в країні. Це заклад Атрошенка. Ми разом, всі разом тут, вже в Чернігові, не десь примірно в Україні, тут можемо бойкотувати послуги, товари, які дають регіонали. Атрошенка, є депутати партії регіонів, які представляють певні бренди, ми зараз доформуємо цей список, але вже точно є інформація, якби Арсен Дідур представляє, це депутат обласної ради від партії регіонів, Куліківське молоко. Можемо відмовитись користуватися іншим молоком. І так далі, друзі. Вся ця інформація є, ми її будемо поширювати, щоб ми робили свій вклад в економічний бойкот. Третє, що можемо робити? Ми можемо працювати, спілкуватися з електоратом Януковича і партії регіонів, які досі продовжують за них голосувати.
ми можемо розмовляти з нашими сусідами, друзями, які є за гроші на Майдан, і пояснити їм, що ті 300 гривень, які вони заробили на Майдані, на антимайдані, то це ті гроші, які вони недоотримують в жовтні, листопаді, в грудні на зарплати, пенсії. Всі знають, що бюджет прийнятий з недофінансування 2-3 місяці. Знаєте чи ні, друзі? Знаєте? Так от, розмовляйте зі своїми друзями, сусідами, батьками, з тими, хто їздить або голосує за Януковича. Поясніть покращення у кого? У Януковича чи у нас з вами? У кого покращення? У Януковича. Так от, друзі, до чого все це? До того, щоб ми разом, всіми нашими силами, на різних рівнях влади, парламентська позиція, позапарламентська, звичайні громадяни на різних рівнях робили все можливе для знесення режиму Януковича. Бо це режим, друзі, режим, який насправді турбується лише про себе. І як тільки ми дамо слабину, посадять половину, або притягнуть до відповідальності, або кримінальне, як зараз тягають автомайдани і так далі. Ми всі маємо це зрозуміти. Тому борімося, поборемо. Слава Україні! Героям слава! Шановні друзі, знаєте, що всі барикади, які є по Україні, їх оберігають, їх заслоняють своєю груддю народна самооборона. До слова запрошую координатора народної самооборони Чернігівської області Едуард Альохін. Слава Україні! Героям слава! Шановні земляки, нинішня власть на Україні потеряла довір'я народу, наше довір'я, а соответственно втратила легітимність. В любой другой цивілізованій стране выход из даної ситуації тільки один – это уход в отставку. К сожалению, наша власть, в том числе и в Чернигове ее представители, не понимают этого. Они вцепились мертвой хваткой в власть, и сами они оттуда не уйдут. Поэтому мы все здесь присутствующие, жители города, области, страны, мы должны помочь им в этом. Сами они этого сделать, к сожалению, сами они этого сделать не могут. В том числе и народная самооборона, созданная нами здесь, тоже призвана помогать им в этом. Поэтому я хочу выразить здесь отдельное спасибо всем гражданам города, области, которые приняли участие в создании народной самообороны, которые записались в нее. И хочу продолжить это мероприятие и сказать всем, что информация о записи в народную самооборону, информацию можно получить на территории нашего Черниговского Майдана. Вся остальная информация будет отдельно. Если есть желающие, я думаю, они есть. Ее можно получить там. Слава Украине! Слава Украине! Слава Украине! Слава Украине! Слава Україні! Шановні друзі, з першого дня нашого Чернігівського Майдану у нас тут перебувають депутати різних рівнів. Представляю вам депутата Чернігівської міської ради, фракція «Батьківщина» Олег Русін. Вітаю вас! Вітаю, шановні чернігівці, вітаю, брати і сестри. Друзі, ми чого тут зібрались? Ми зібрались не того, щоб поміняти табличку з однієї прізвища на інше. Так чи ні? Ми не хочемо змінити Януковича там на якогось іще марсіаніна. Ми хочемо змінити так, щоб влада в країні належала народу. Щоб відповідно до 5 статті Конституції саме ми через своїх представників будували в країні владу і налагоджували життя так, щоб воно було для людей, а не для окремої купки олігархів. Не може бути в країні, коли 1% населення живе за рахунок 99%, які знаходяться за метою бідності. Так чи ні? Шановні друзі, що ми бачимо? Що у нас відбувається в країні? 2 місяці стоїть Майдан в Києві. А наш шановний господар в лапках пригає там по пеньочкам по своїм і думає, що все гарно. І розповідає, що у нас іде покращення через свого шавку цього, який з'їхав в Австрію. Втік, як тільки звільнили, він зразу на літак і побіг. А чого ж він не побіг в Калугу чи куди ще в Росію? Де так гарно? Чому? Тому що все давно у них орієнтовано на Європу.
Їхні діти навчаються в європейських вузах. Їхні маєтки знаходяться в Європі. Їхні рахунки зберігаються в європейських банках. Відпочивати вони їздять теж туди ж. Але народ не може їхати туди, тому що там свобода. Там люди бачать, що там люди вирішують долю країни і долю свого майбутнього. Тому і нам забороняють туди їхати для того, щоб ми чогось, не дай Бог, не навчились там. Чи, не дай Бог, не перейняли ще якийсь бізнес, який вони тут хочуть налаштувати в країні. Так чи потрібна нам така влада, чи ні? Ні! Шановні друзі, третій місяць іде протистояння. Врешті-решт, коли ми з вами в регіонах почали підійматись, коли почали підійматись майдани в регіонах, в Чернігові, в Полтаві, в Сумах, в Харкові, в Донецькі, в інших містах, тоді вони почули, вони вже перестали пригати по пеньочках, вони дивляться і думають, яким же чином ще заговорить людей. І думають, що ми втомимось. А чи втомимось ми досягати кращого життя, чи ні? Ні, шановні, ми не втомимось. Ми за вами будемо дуже уважно споглядати. І він, я називаю він, це президент наш, не розуміючи, що робити в тих обставинах, поїхав радитись, начебто на Олімпіаду подивитись. Скажіть, будь ласка, якщо в хаті пожежа, якщо в хаті безлад, то чи поїде гарний господар на Олімпіаду? Ні. Чи ні? Ні? І скажіть, будь ласка, якщо він поїхав порадитись з президентом, так якщо у когось в домі йде безлад і потрібно підіймати, руйнувати, то будувати щось, відстроювати, так чи будемо ми запрошувати сусіда і скажемо, слиш, шановний сусід, а ну прийди мені, зроби краще життя. Так чи ні робиться в гарній родині? Ні. Тому влада сама собі підписала вирок. Один уже господар пішов, який тут нам казав, беріть лопаті і йдіть копати. Хай йде копає, там, я думаю, в Австрії йому недовго копати. Я думаю, прийде народ до влади і розбереться. І та ж Австрія його вивезе сюди на подносі і віддасть людям. І будуть вони відповідати за свої дії. Будуть ті ж міліціанти, які били жорстоко дітей наших, які піднялись. А піднялись саме діти і люди. Не політики підняли людей, а люди піднялись. Чому? Та не прийде вже так жити. Тому, шановні друзі, від нас чекають, що ми втомимось і підемо по домам. Та не підемо ми. Ми будемо ще більше гуртуватись. Я думаю, кожен на себе візьме зобов'язання. Якщо сусід ще сидить на дивані і очікує, що прилетить якийсь марсіанський корабль і зробить у нас краще життя, то, шановні, роз'ясніть своєму сусіду, що тільки коли і він підійметься, вийде сюди і заявить оцій владі, що ні, ми будемо визначати, як жити в країні, то і влада буде змушена нас почути. Ви бачите, що вони кажуть? Вони зберуть отам 2-3 тисячі проплачених оцих тітушок і розповідають нам, що то окремка купка якихось там тупо помішаних чи тихо помішаних, і вони там чогось хочуть. Так чи нас купка, чи нас більшість? Більшість! Тому, друзі, тільки єднавшись, тільки згуртувавшись, ми зможемо робити те, що ми хочемо в країні. Слава Україні! Слава! Депутат Прилуцької районної ради Іван Тютюнник. Слава Україні! Шановна Чернігівська громада! Вчора в славному козацькому місті Прилуки також відбулася багато сотень прилучан прийшли. Так само, як і чернігівці, прилучани разом з вами. Тому що якраз разом ми можемо подолати ту бандитську владу. Ту владу, яка підняла руку на власний народ. Не місце такій владі в нашій українській державі. Так? Так! Ми обов'язково разом. Чи то в Прилуках, разом чернігівці, ніжинці, прилучани, козельчани, разом здолаємо цю владу. Так що якраз в об'єднанні наша сила. І ми, і в Києві, і по цих майданах, які проводимо в нас в області, ми тиснемо на цю владу, і ми її дотиснемо. Хай вони тікають куди хочуть, але український народ їх знайде. Знайде і покарає за ті безчинства, які вони творять з українською нацією.
на протязі століть українці проливали кров за нашу державу. Ми зараз маємо цю державу, але не ту державу. Наше завдання з вами – наповнити державу українську, українським національним змістом, щоб якраз ми, українці, мали можливість, мали захищеність у власній державі. Ті депутати-перебіжчики, які зараз партії регіонів, це, на жаль, обрали їх за рахунок обманів, вибрали ми, українці. Але на них треба тиснути, тиснути, щоб вони виходили з цієї ганебної фракції, з фракції комуністів, з фракції регіоналів. І то не стосується тільки депутатів Верховної Ради. Треба тиснути на депутатів і місцевих рад. Бо тільки разом, знизу і до гори, до самого Києва, ми можемо підняти і знищити цю бандитську систему. І ми обов'язково переможемо. Тому що український народ, він мудрий народ. Ми велика європейська нація. І ми побудуємо ту славну українську державу, за яку кожен з нас мріє. І за яку боремось, боролися і будемо боротися. Слава Україні! Молодець! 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 25 листопада 2013 року тут, на нашому Чернігівському Євромайдані, відбулася трагедія. Знесли повністю намет, знесли апаратуру, знесли людей, які були на Чернігівському Євромайдані. Це було показово. Це була репетиція того, що потім відбулося в Києві. Один із учасників цієї трагічної сторінки нашого Чернігова, та, яка з самого початку була разом з нами, громадський діяч, керівник профспілки підприємців, Всьомоложна Світлана Кузьмінішна. Добрый день. Я всегда люблю видеть вас, когда мы собираемся вот здесь, на нашей площади, которая стала нам уже такой родной, потому что те люди, которые приходят каждый вечер, я видела, как они общаются, как они говорят друг другу «здравствуйте» и говорят уже по именам. Поэтому здесь человек выступал с Прилуки, сказал, что мы победим. Да нет, мы уже победили. Мы уже победили в том, что мы объединились, что мы друг другу улыбаемся, что мы друг другу готовы подставить свое плечо и протянуть руку. Вы знаете, это очень много значит, тем более сейчас, в наше такое тяжелое время. Я благодарна абсолютно всем нашим черниговцам, которые приносят сюда здесь нам на палатку и вещи, и еду, и поддерживают материально. Потому что без вашей помощи палатка бы это не стояла. Я благодарна абсолютно каждому из нас. Знаете, я хочу вам рассказать, сегодня пришел мужчина с утра, принес пакетики, там был кожух. И он говорит, когда он мне передавал его, у него покатилась слеза. И он говорит, я передаю кожух, передайте, пожалуйста, его на Майдан, и пусть теплота моего сердца и частица моей души передастся кому-то, кто будет одевать этот кожух. Ребята, если есть у нас такие люди, да нас никто никогда не победит. И мы уже не остановимся ни перед чем. Единственное, что бы хотелось сказать вам, давайте еще больше консолидироваться. Давайте больше объединяться. Потому что каждый должен поставить перед собой такой вопрос. Если не я, тогда кто? Вот здесь приходил тоже, знаете, здесь на палатке все время дежурю, приходят разные люди, общаемся со всеми. И вот один пришел и говорит, и те дураки, и те дураки, короче, все дураки. Я говорю, пришел вы один такой умный, вот у нас здесь стоит как раз было человек 20, вот они все дураки, а вы один умный. Мы его вот так окружили кружочком, а он встал посредине и уже не знает, что говорить. Понимаете? Потому что когда вот такие умные лежат на диване и дают советы, что нужно сделать то и то, и приходят сюда и оказываются лицом к лицу с нами, то им сказать нечего. Поэтому я вас всех люблю. Я прошу, приходите, пожалуйста, объединяйтесь, пожалуйста, беремся друг с другом за руку,
Слава Україні! Шановні друзі, просять зачитати вірші Ніколай Трішупа. Нам оставлено покаяние. Мы идем по широкой дороге и от правды далеко ушли. Мы забыли об истинном Боге и попрали завет Его. Себя любим, других осуждаем и стараемся богатыми жить. Ни за что мы других осуждаем, а свой грех мы стараемся закрыть. Но мы не знаем, что Бог нас всех любит, но тот, кто зовет и меня не забудет, Он навек наградит. Не ропчи на суровую долю, крест тяжелый покорно неси. Уповайте на Божию волю, лишь прощенье у Бога проси. Бог послал тебе все испытания, чтоб окрепнул в тяжелой борьбе. Эти муки и сердце страдания твоей жизни на пользу тебе. Так не вздумай ты в трудное время, не отдай свое горе комусь. Сам Господь облегчит твое горе, доверяйся Ему одному. Так идишь ты тернистой дорогой, про широкую путь забывай. Бог невидимо будет с тобою, лишь на помощь Его призывай. Поклонись пред иконой святою, помолись у ночной тишине. Бог невидимо будет с тобою, скорый врач-исцелитель души. Ученики Иисуса спросили: «Учитель, скажи, когда же будет это, когда ты судить нас придешь?» Выходит Спаситель из храма, пред крестной смертью своей, исполненный скорби и печали, учил он любимых друзей. «Скажи нам, Учитель, последнее слово, скажи, пока еще с нами живешь, скажи, когда это будет, когда ты судить нас придешь?» Услышите войны, военные слухи, восстанет народ на народ, и будет болезни, и море, и голод, и братская кровь потечет. Увидите мерзлость в храмах запустения, то знайте, что суд при дверях. Смотрите, чтоб вера в сердцах не погасла, держите светильники в руках. Бо большие скорби нальются на землю, и страшные муки придут, и скажут народы: «Покройте нас горы, но горы на них не упадут». Уменьшится вера, угаснет надежда, в сердцах охладеет любовь. И многие люди тогда соблазнятся, прольется невинная кровь. И в те же минуты поищут все смерти, но смерть от людей убежит. Но кто же находится в поле не в дома, пускай он и домой не спешит. По солнце померкнет и месяц, и звезды с небесного свода спадут, воскреснут из мертвых земные народы, пойдут на божественный суд. И явится на небе крест светозорный, и будет как солнце сиять. Избранный чадо увидит сначала, и радостно будут взирать. За ними последуют толпы народа от края до края земли, и сейчас отрыгнется земная природа. Сталым престолом судьбы. Дорогие мои жители Чернигова, я выходец из лавины многодетной семьи. Зазнал я с детства, тут во много будет всегда приходить. Я просто инвалид второй группы. После инфаркта меня врятовало життя Польша. Тут мне никто не дав вертолета, никто не спасал моє життя, але там спасли мене. Дякувати Богу, молитеся. Он долго горел, не сгорая, и многих сердец просветил. Отверзлись пред ним двери рая за то, что он много любил. Любите, прощайте друг другу. Я вас прошу, идите к Богу, Он властив. Слава Богу, храните вас Господь Бог и мир рідний Чернігів. Я и так завжди його хотів побачити, коли жив далеко там, і в Польщі, і в Чехословакії. Дуже багато вам що сказав, але ось тут очередь я бачу у вас. Хай вам щастить. Давайте поаплодуємо. Шановні друзі, іще один вірш. Іван Яремчук, поет-пенсіонер.
Слава Україні! Героям слава! Поети читають із своїх збір. Двадцять років тому я написав такий вірш. Продали і розікрали вільну країну, а в Швейцаріях придбали золоті хатини. А коли народ прозріє, є для нього кулі, та й під носом у злодіїв виросте по дулі. Отоді їх буде легше всюду розпізнати. Отоді замить воскресне Україна мати. І ось сьогодні воскресає Україна, піднімається руїна, впереді йде Кличко, чемпіон, герой, зірко. Він надія України, вже трясуться чорні стіни, а за ним мільйони йдуть, волю нації несуть. Силу цю не зупинити, з нами йде Тарас, учитель, рік Шевченка, правди час, революція у нас. Воскресає Україна, піднімається руїна, та не сплять кати, хочуть рабство зберегти. Та цього уже не буде, ми не бидло, ми вже люди. Піднімайтеся, раби, час прийшов, час боротьби. І ще трохи. Роздуми тирана. Полетів тиран у Сочі, взять мільярд чи два він хоче. Запитати у володі, ще вбивать народ чи годі. Уряд, як йому створити, хай підкаже щось учитель. Клюєва наверх саджати чи когось другого брати. Що з Кличком тепер робити? Чи приблизить, чи убити? Надоїв цей хлопець перець, хоче виставить за двері. Порошенко час не гає, трон посісти намір має. Вийти в люди вже боюся, і з Кличком у сні я б'юся. Час прийшов, мабуть, тікати, бо не можу їсти, спати. Коля втік, живе у сина, а мені що, гільйотина? Смерть чи перемога? Іде жорстока боротьба між владою і народом за громадянські права, а в нього кулі, воду. За кожний крок тюрма, тюрма, така йому свобода. Терпіння в нього більш нема. Чи смерть, чи перемога? Народ уже не зупинить, не залякать, не вбити. Він буде довго, довго жити. Втікати слід бандитам. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо вам, дуже дякуємо. Чекаємо від вас нових віршів, натхнення вам і здоров'я. Шановні друзі, з понеділка по суботу о 18-й годині тут, на нашому майданчику, ми збираємо мітинг. Але
В неділю о 12-й годині запрошую вас на Чернігівське народне віче разом з друзями, сусідами, з родичами, знайомими, всіма приходьте, будуть народні депутати України, депутати всіх рівнів. І зараз я хочу ще одне оголошення зробити. По закінченню гімну України запрошую вас в парк, де проходить виставка революційних фотографій «Фотосушка». Ну а зараз надаю слово голові Чернігівської обласної організації Народного руху України Ступаку Володимиру. Ми завершуємо наш мітинг традиційно державним гімном України. І зараз особливо ці слова «душу, тіло» ми положимо актуальні. Ми збережемо недоторкані кордони України. Україна буде вільна, соборна, демократична держава. І єдина. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші горіженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім, хто прийшов. 18 година кожного дня, а також неділя 12.00. Дякую! Отже, ми вели трансляцію з народного віччя у Чернігові. За кілька хвилин дивіться трансляцію з виставки фотографій «Фотосушки», яка відбудеться у центральному сквері імені Попудренка.